Кожного року у січні вокальна студія «Брава» проводить традиційну зимову зустріч для вихованців студії та їх батьків. Традиційно зимові зустрічі студії «Брава» проходять в одному з найкрасивіших ресторанів міста «Метрополь Парк». Керівник студії Андрія Парінь з гордістю розповідає про своїх учнів та їх досягнення. Мы участвуем в всевозможных городских мероприятиях. Вот сейчас, 14 февраля, мы участвуем с симфоническим оркестром. В оперном театре будут проходить симфошоу «Мировые хиты». Мы участвуем там в двух композициях. Мы участвуем в всевозможных конкурсах, как в Харькове, так и за пределами города и страны. У нас уже есть люди, которые преподают вокал. Это Ян Костырко, который участвовал в телешоу «Народна зірка». У нас есть выпускница Вера Варламова, которая поет в группе «Армия». Ну, я уверен, что будут еще. Вже з перших виступів дітей є зрозуміло – вони справді талановиті. Юні співаки виконували дуже складні і цікаві музичні композиції. Я запитала вихованців студії про їх мрії та творчі плани. «Мріємо потрапити на велику сцену та підкорити мільйони сердець своїми піснями», – говорили діти. Я мечтаю стати великою певицею, щоб наша студія виступала на різних сценах і поза Харковом, поза Україною. Ну і щоб, мабуть, нашу студію знали везде. Випускниця вокальної студії «Брава» Юлія Царьова прийшла до колективу 15 років тому. Сьогодні дівчина вже сама викладає вокал та виховує майбутніх зірок. Студія «Брава» для мене отчасти – це моя життя. Однажды, 15 років назад, мені життя подарила зустріч з прекрасним педагогом Андрієм Вячеславовичем Опариним. Вокалу навчилась, звісно ж, тримати себе на сцені, працювати з мікрофоном, поставив мені голос педагог. Все це тепер я використовую в своїй житті. Багато цікавих конкурсів та розваг чекало на гостей вечора. Олені Юдіч, учасниці групи «Примавера», він особливо запам'ятається, адже вона приймала поздоровлення з ним народження. А в кінці зустрічі подарунок отримали всі гості – барвисте та веселе шоу «Мильних бульбашок». Настя Садома, Тіп-Топ новини.